старший інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Олег Повороснюк. Вчора, 26 лютого, близько 20:20, на лінію 102 надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що по вулиці Прибузькій в місті Хмельницькому в салоні автомобіля «Opel Vectra» він на водійському сидінні виявив тіло чоловіка з ножовим пораненням в районі грудної клітини. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, керівництво Головного управління Нацполіції, Хмельницького відділу поліції, експерти-криміналісти та спеціалісти інших поліцейських служб. По даному факту поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В рамках розслідування призначили цілий ряд експертиз. Також опитуються рідні, друзі та колеги загиблого. Поліцейські похвилинно вивчають його маршрут за камерами спостереження. Наразі розглядається кілька версій події, серед яких як вбивство, так і самогубство.